Попри близькість до лінії фронту, за даними Офісу президента, Миколаївщина ходить до п'ятірки регіонів України, які найактивніше готуються до майбутнього опалювального сезону. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для Media Center Ukraine. Більше про це розкажемо далі. За словами Віталія Кіма, підготовка до опалювального сезону в умовах повномасштабної війни розпочалася ще 2,5 місяці тому. Вже наступного тижня комунальники спробують заповнити систему і перевірити її. Зважаючи на підступність та непередбачуваність військ Російської Федерації, очільник області рекомендує забезпечити себе альтернативними джерелами опалення. Я вважаю, що населенню потрібно мати запас якийсь на всяк випадок, в тому числі таких речей, як паливо чи там дизель-генератор, при можливості, тому що через обстріли можуть якісь форс-мажорні обставини. Тому я гадаю, що запас, якщо це є можливість, треба робити кожному. Прокоментував начальник обласної військової адміністрації і якість води, яка нині тече в кранах миколаївців. Вона не відповідає державним санітарним правилам і нормам і є небезпечною для споживання, оскільки містить ентерококи, синьогнійну паличку, токсичні елементи та має підвищений вміст хлоридів, сульфатів і сухого залишку. Ба більше, частішують випадки прориву труб в житлових секторах. Через те, що вона має підвищену там солоність і забір з іншого джерела береться, аварійність мереж зросла приблизно в 5 разів. Тобто водоканал та комунальні служби зараз займаються постійним ремонтом через те, що не витримує запорна арматура. Нині у разі пошкоджень водомережі працівники Миколаївводоканалу виконують поточний та аварійний ремонт і намагаються повернути комфорт в домівки містян. Під час дії воєнного стану капітальні видатки обмежили, тож масштабні проєкти з відновлення інфраструктури в регіоні зможуть впроваджувати лише після закінчення бойових дій. Ще одне питання, яке нині турбує жителів міста й області – високі у порівнянні з іншими регіонами ціни на продукти. Пояснення цьому просте, каже Віталій Кім. Ціни на Миколаїв на продукти є вище через військові ризики, через логістику, тому що не хочуть сюди водії їхати. Хоч ми всі розуміємо, що з цим нічого зробити не можна. Поставка буде йти в тому згідно потреб, які є зараз населення. Водночас дефіциту продуктів харчування ні в області, ні в місті немає. У військовій адміністрації сподіваються, що проблеми з логістикою та постачанням товарів невдовзі теж вдасться вирішити. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин.